10-тисячний мітинг за єдність з Україною відбувався під стінами Верховної Ради Автономної Республіки Крим рівно 7 років тому. Тоді, за ініціативи Меджлісу кримсько-татарського народу, представники різних національностей висловили своє бажання лишатись у складі України. Проте це так і не зупинило окупантів. Другий рік поспіль цей день відзначають як День кримського спротиву російській окупації. Це день, коли 26 лютого 2014 року в Криму був величезний мітинг, який показував солідарність і єдність кримсько-татарського народу, українського народу з усією Україною. 2014 рік, лютий, якщо ви пам'ятаєте, був дуже таким болісним для українського народу. Відбувалися дуже такі криваві події в Києві, і Крим мав практично триматися сам, і він міцно тримався. Пам'ятне зібрання та показ фільму про події у Криму організували у приміщенні музею АТО. Серед учасників зустрічі – мешканці тимчасово окупованої території, а також студенти і викладачі Дніпровського університету імені Олеся Гончара. Адже історію, що твориться просто зараз, варто знати з перших вуст. Ми не тільки сьогодні маємо згадати ці події, їхню хронологію і наслідки, а ми маємо насамперед зробити історичні уроки, визначити завдання для себе на майбутнє, щоб подібних подій ми не знали. Міжнародні організації визнали окупацію і анексію Криму незаконними і засудили дії Російської Федерації. Країни Заходу запровадили низку економічних санкцій. Верховна Рада України офіційно оголосила датою початку тимчасової окупації Криму і Севастополя Росією 20 лютого 2014 року. Олена Пічуріна, Тарас Іванов, новини 9 каналу.